Відновлення антитерору – це президентський план «Б». Про це сьогодні заявила уповноважена з мирного регулювання конфлікту на Сході Ірина Геращенко. І повідомила, що незабаром відбудеться наступна тристороння зустріч так званої контактної групи щодо врегулювання конфлікту на Сході за участі представників ОБСЄ, України і сепаратистів. Прийнято рішення про відновлення роботи так званої контактної групи тристоронньої. І не виключено, що чергове засідання цієї контактної групи буде проведено не на сході України, а в іншій столиці. Можливо, це буде Мінськ, обговорюється така можливість, для того, щоб ще раз створити умови для результативного роботи. Самі ж депутати проголосували за те, аби не йти на літні канікули. Працюватимуть без відпусток аж до 2 вересня. Сьогодні Рада ухвалила кілька важливих законопроєктів. Зокрема, надала статус учасників бойових дій усім учасникам антитерористичної операції.